Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Шовець. Вночі, сьогодні в ніч, четверга на п'ятницю, з 18 липня на 19 липня бюджетний комітет Верховної Ради подав законопроект Верховну Раду, в якому дозволяється відтермінувати виплату зовнішнього економічного боргу України українському уряду. Вдумайтесь, 1 серпня величезні борги, а в Україні є величезні борги. Ми забули, що Україна напозичала дуже багато грошей, їх потрібно віддавати. Ми думали, простого українського народу нас це не стосується. Стосується, рідні дорогі, акцизи, податки, все це, що зараз падає на голову українців, це намагання перекласти з хворої голови на здорову. Себто уряд Дениса Шмигаля, нашого етнічного українця, не заробив ні копійки, тільки напозичав. А віддавати прийдеться нам. 1 серпня державні кредитні організації всього світу і комерційні організації чекають, що Україна, згідно своїх боргових зобов'язань, почне віддавати гроші. А грошей нема. Значить, що? Значить, дефолт. Україна об'являє дефолт, а потім і наша держава стає банкрутом. Тому що грошей віддати немає. Ну і бюджетний комітет Верховної Ради робить хід конем, як кажуть. Да, хід конем. Він просто подає законопроект, Верховна Рада його прийме, і Україна каже, ну от згідно закону ми відтермінуємо. Ми будемо платити, але просто відтермінуємо, проведемо переговори, вирішимо питання, а гроші де? Це все словоблуддя, гроші де? А грошей в казні нема. Тому що, на превеликий жаль, наш уряд вміє тільки що? Керувати країною в ручному режимі, розділяти Україною гроші з печатного станка, опрацьовувати схеми, сірі схеми по пилянню грошей, а заробляти гроші уряд Дениса Шмигаля не вміє, не хоче. А віддавати гроші треба. Тому, на мою думку, відтермінування зовнішнього економічного боргу України з 1 серпня на деякий час – нічого не вирішить. В Україні буде дефолт. Буде, тому що рано чи пізно усі держави, які довго воювали, у них знецінювалась національна валюта, а потім був дефолт і інфляція, і гіперінфляція, дефолт, банкрутство. І Україна пройде ці всі етапи. Ми нікуди не дінемось. Тому що ті, хто нами керують, заробляти гроші не вміють. Вони їх вміють тільки красти. З вами Ігор Шовець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.